в 20 кілометрах від районного центру Снятин, що на Івано-Франківщині, розміщене мальовниче селище Заболотів. Перша писемна згадка про це містечко датована 1453 роком. Древні духовні храми, костел, сучасні новобудови, середня дитяча та музична школи, дитячий садочок, житлові будинки, заклади соціально-культурного призначення, торговельно-побутового та медичного обслуговування, індивідуальні житлові будинки, належний благоустрій. Це селище по праву можна віднести до містечка європейського типу. Справжньою прикрасою, якою гордяться заболотівчани, є заклад охорони здоров'я. Це Заболотівська районна лікарня. З її поліклінікою, відділами, господарськими спорудами. Лікарня розрахована на 100 ліжкомість і обслуговує понад 30 тисяч населення, 25 населених пунктів бувшого Заболотівського району. Заболотівській лікарні виповнюється 75 років з часу її заснування. Саме 7 грудня 1939 року Рада міністрів тодішнього СРСР затвердила постанову про створення в Заболотові лікувального закладу. З перших днів після розпаду Польщі органи охорони здоров'я тодішньої Станіславської області і новоорганізованого в 1939 році Заболотівського району приступили до створення медичних закладів. Вперше медична допомога стала безплатною, загальнодоступною, значною трудністю, з якою довелося зіткнутися органам охорони здоров'я, була повна відсутність необхідної матеріальної бази. Довелося підбирати і пристосовувати приміщення для медичних закладів, придбати апаратуру, інструментарію та інше обладнання. Ситуація ускладнювалася тим, що Австро-Угорська монархія, яка тривалий час панувала на Галичині, в тому числі і на Заболотівщині, залишила у спадок такі інфекційні захворювання, як черевний тиф, дизентерія, дитячі інфекційні хвороби, туберкульоз були постійними супутниками серед населення Заболотівщини. У 1939 році в Заболотові відкрили амбулаторію, пологове відділення, санітарно-епідеміологічну станцію, 5 фельдшерсько-акушерських пунктів в селах району. Під час Другої світової війни жодних позитивних зрушень в охороні здоров'я бути не могло. Створені лікувальні заклади були закриті, майно розграбовано. А три лікарі, євреї, які працювали в Заболотові, були фізично знищені німцями. Із спогадів бувшого завідуючого Заболотівським райздороввідділом 1952-1957 роки Івана Голотюка. Формування медичних закладів району розпочало в 1944 році з чистого листа. Районна лікарня формувалася на базі 6 дерев'яних будинків
чотирьох з них були розгорнуті ліжка для госпіталізації хворих дітей, хірургічного, терапевтичного та інфекційно хворих, а в двох будинках – жіноча поліклініка і дитяча консультація. Кількість ліжок налічувало 15 місць. Суть труднощів охороні здоров'я було закладено в історичному плані. До 1939 року на території району, крім приватно практикуючих лікарів Омельяна Породька в селищі Заблотові та Дмитра Лукащука у селі Троїця, іншої медичної служби не існувало. Першим головним лікарем районної лікарні було призначено Омельяна Породька, якого в 1954 році замінив Володимир Кейфан. В 1952 році в селищі був створений районний протитуберкульозний диспансер на 20 ліжок. Цікавим є той факт, що на протязі 1963 по 1971 рік на посаді лікарем-фтизіатром Заблотівського тубдиспансеру працював відомий український лікар, фітотерапевт, письменник, довголітній в'язень ГУЛАГу, автор популярної книжки «Ліки навколо нас», свого часу особистий лікар митрополита Андрея Шептицького Василь Кархут. На початок 1960 року кількість ліжкомість збільшилось до 100 ліжок. З 1952 по 1957 роки районну лікарню очолював Іван Голотюк, якого на цій посаді замінив Микола Довжинський. Пізніше на посадах головних лікарів працювали Богдан Костів, Василь Галан, Дмитро Ворига, Юрій Жигалов, Василь Слободян, Василь Войцехівський. Ці керівники пройшли нелегкий шлях встановлення охорони здоров'я на Заблотівщині та залишили свій добрий внесок. Добрим словом згадують заболотівчани Юрія Олексійовича Жигалова, який з липня 1981 по жовтень 1993 року працював на посаді головного лікаря Заблотівської районної лікарні. Це завдяки його клопотанням і неабиякій наполегливості у 1992 році відкрито поліклінічний корпус новобудови Заблотівської лікарні. Значно зміцнено матеріально-технічну базу лікувального закладу, укомплектовано штаб лікарів досвідченими висококваліфікованими лікарями. Вже будучи на заслуженому відпочинку, Юрій Жигалов надавав практичну допомогу молодим спеціалістам-гінекологам у складних лікарських ситуаціях. На жаль, 22 листопада 2014 року після важкої хвороби перестало битися його серце. Він передчасно покинув цей світ. Пішла із життя чудова, непересічна людина, потужний керівник, талановитий лікар, відмінник охорони здоров'я України. 43 роки свого життя Юрій Жигалов самовіддано подарував найгуманніші у світі професії лікаря. В даний час Заблотівську районну лікарню очолює енергійний, здібний керівник Ігор Палійчук. Після закінчення Чернівецького медичного інституту життєва дорога мене привела в Заблотів, в рідні місця, тому що я родився в селі Кляхів, яке межує з нашим селищем рідним. Згідно направлення обласного управління охорони здоров'я, я був направлений на посаду рентгенолога до нашої лікарні, де працював до 2012
2012 року, коли мене призначили на посаду головного лікаря Забузької районної лікарні. Уже через місяць я відчув, що таке працювати головним лікарем, так як порівняти роботу вузького спеціаліста, яким я працював, і головним лікарем-організатором – це зовсім різні речі. На цій посаді треба бути добрим організатором, добрим менеджером, розуміти всіх людей, розуміти їхні відчуття, розуміти, що людям потрібно і що їм потрібно від себе дати. На даній посаді я відчуваю завжди підтримку колективу. Перший рік моєї роботи ми проходили акредитацію, ми зробили тут ліцензію, відкрили приймальний покій і завжди відчував цю підтримку. Без колективу практично лікар-організатор нічого не вартує. Почуття взаємодопомоги, почуття взаєморозуміння – це є давня традиція Забузької районної лікарні. Структура Забузької районної лікарні складається з таких відділень. Перше – це у нас хірургічне відділення, далі – акушерсько-гінекологічне відділення, палата інтенсивної терапії, терапевтичне відділення, дитяче відділення, відділення дорослої і дитячої інфекції, а також поліклінічне відділення. У даний час в Забузькій лікарні працює 356 працівників, з яких є дуже хороші, високопрофесійні, кваліфіковані лікарі, багато середнього медперсоналу і молодшого медперсоналу. Наш колектив медиків, він обслуговує населення бувшого Забузького району, це більше 30 тисяч населення, і плюс до нас вже звертаються з допомогою жителів Косівського і Коломийського району. За час перебування на посаді разом з колективом ми відкрили приймальний покій, кабінет інфекційних захворювань. Відкрили ще одне операційне хірургічне відділення. Також було зроблено на викисний провід у роддом. Ну і зараз в цьому році ми перейшли на альтернативне паливо, опалювання на дровах, що дає змогу значно зекономити бюджетні кошти і незалежно від поставок газу. Ще раз хочу подякувати за розуміння, за підтримку в роботі головному лікарю Снятинської центральної районної лікарні Крокушу Володимиру Михайловичу. Завжди він може підставити плече і завжди допоможе, чим зможе. Дякую Роману Михайловичу Мельнику, директору департаменту охорони здоров'я, його заступнику Зої Олексіївні Ціхонь за поради, за консультації, за допомогу в роботі. Зокрема, голови районної ради Петра Гнідана і голови райдержадміністрації Дмитра Тікура. І окремо у нас особлива подяка Івану Танюку, голові нашого селища Заболоті, за співпрацю, за розуміння і за допомогу. Проблеми виникають щодня, але найболючішою проблемою у нас є це незавершене будівництво нового корпусу Заболоцької районної лікарні. В цьому році ми звернулися до обласного керівництва, до департаменту охорони здоров'я, до районного керівництва, для того, щоб відкрити там відділення чи центр лікування потерпілих і ліквідаторів Чорнобильської АЕС. Тим більше, що в нашому районі їх знаходиться більше половини всіх чорнобильців Івано-Франківської області. А також, якщо взяти сусідні райони, то їх у нас є біля 8 тисяч чоловік. Вітаючи колектив Заволжської районної лікарні 75-річчям, бажаю їм і всім їхнім родинам здоров'я міцного, особистого щастя, мирного неба і всього самого доброго, і Божої помочі, Божого благословіння. І бажаю, щоб вони відчували радість після роботи, щоб кожен хворий, який вийшов з нашої Заволжської лікарні, міг сказати дякую вам, дорогі медики. Вітер на осінь злиться, рве на ній шати барвні, хворі, мов жовте листя, нипають по лікарні. Біль їх коле, як шпилька, біль їх згинає в дуги. Лікарю, йди на хвильку, дай рецепт від недуги. Сил не вділиш за плату, сил не купиш за гроші. Лікарю, глянь в палату, ліки назнач хороші. Людям, як мамі ниві, світлий потрібен обрій, вічно руки чутливі, вічна без фальшу добрість, чуйність і серце чисте мають найбільшу владу. Лікарю, в мене приступ, лікарю, дай пораду. Гасне світило денне, тисне шибку безмов'я,
Дяка і уклін священний тим, хто верта здоров'я. Чимало щоденних клопотів у головної медичної сестри лікарні Христини Богданівни Бортей. Широкий круг обов'язків у головної сестри Заболотівської лікарні, на посаді якої і я перебуваю. Зокрема, це контроль за роботою середнього і молодшого медичного персоналу, надання ліків невідкладної допомоги, забезпечення наркотичних середників важкохворих. Контроль за проведенням дезінфекції у лікарні, вивчення та впровадження передових методів лікування хворих, підвищення кваліфікації атестації медичних працівників, доведення інформування медперсоналу. Дорогі лікарі, медичні сестри, молодші медичні сестри, дозвольте мені привітати вас з цією річницею, побажати вам міцного здоров'я, великого людського щастя, море радості, сімейного достатку і благополуччя, здійснення всіх заповітних мрій і довго-довгих років праці на вашій такій нелегкій життєвій ниві в користі і благо наших людей. Складні і відповідальні завдання покладені на хірургічний відділ, який розрахований на 10 ліжкомісць. Очолює відділ Дмитро Дмитрович Вакалюк, досвідчений хірург, професіонал своєї справи, який працює на цій посаді з 1981 року. І вдень, і вночі йде боротьба за життя хворих. Іноді навіть у дуже складних ситуаціях, зокрема, важкі побутові травми, автодорожні пригоди та інші. В палатах білосніжних тишина, чиїсь там мої болі і страждання, а як зерне промінчик до вікна, у відповідь почується зітхання. Тут йде напружене змагання, ніхто того не віддав і не знав, що вже згасачує зірниця рання, яка у кожного своя і лиш одна. Тому нікому і не дивина, і не лякає глибина мовчання, бо тут іде невидима війна. Вона бува жорстока і страшна, в ній перемоги і розчарування, у лікаря від неї сивина. В бувшому приміщенні середньої школи розміщений терапевтичний відділ, розрахований на 20 ліжкомісць. Очолює його висококваліфікований лікар Горук Ярослава Романівна, яка працює на посаді лікаря-терапевта з 1988 року. В цьому ж приміщенні розміщено і дитяче відділення на 10 ліжкомісць, яким опікується лікар-професіонал Білик Роман Павлович. Завжди на чеку змушені бути працівники служби надання медичної допомоги, яку очолює Богдан Васильович Фотчук. У нас у відділенні є 3 машини швидкої допомоги. Зовсім недавно, у серпні місяці, ми отримали новий автомобіль, який оснащений всім необхідним для надання допомоги хворим з інфарктом міокарда і з кровим мозок. Також ми зараз з листопада місяця відкрили нове відділення в Коломиї, відділення швидкої допомоги, в якому буде автомобіль, який буде обслуговувати 3 райони з важким інфарктом міокарду і також з кровим мозок, щоб буде забирати людей для лікування в Коломиї, Івано-Франківську і навіть, можливо, у Львові. Ярослава Васильовна, працює терапевтом, заводився.
1984 році. Після року інтернатури прийшла на роботу в Заболотівську лікарню в 1985 році. Тож на цьому робочому місці я вже працювала 30 років. Працювала на посаді завідувача терапевтичного відділення поліклініки, працювала на посаді за поліклінікою, працювала заступником по лікувальній роботі, і зараз я знову в терапії. Особливу подяку від жінок отримують працівники акушерсько-гінекологічного відділу, який очолює лікар-акушер-гінеколог Богдан Максим'юк. Тут створені всі належні умови для лікування майбутніх матерів та народження нашого майбутнього дітей. Багато ліпше, я тут родила двоє дітей, в мене три дівчинки вдома. Двоє дітей я вже тут родила. Дві дівчинки, третю родила в Косові. А тепер, як знову стала вагітна, то я не схотіла з Косова, схотіла тут. І тут мені тут і відношення, тут, ну все тут нормально. Хоч така маленька лікарня, але тут взагалі все нормально. І помитися можна по-людськи, і відношення лікарів, відношення медсестер, санітарок. Цих відношень чистенько, все дуже мені так тут подобається. Я дякую всім лікарям, бо вони тут усі вже, я вже другий тиждень тут, вони тут всі коло мене ходять, і медсестри, і лікарі, і акушерки, усі. Саме велика подяка Богдану Богдановичу, він мій лікар, який лікує мене. Значний обсяг робіт приходиться щоденно виконувати працівникам лабораторії, адже зроблені ними аналізи повинні повністю відповідати дійсному стану здоров'я пацієнта, що так важливо для подальшого лікування хворих. Очолює лабораторію Галина Петрівна Костенюк. Чимале навантаження лягає на плечі лікарів поліклінічного відділу, адже щоб встановити точний діагноз хвороби пацієнта, необхідні знання, професійний досвід. Щоденно для прийому хворих заболотівчан та жителів навколишних сіл працюють 45 висококваліфікованих лікарів. Очолює поліклінічне відділення Ірина Василіна Максимів. Для лікування важких інфекційних захворювань при лікарні працює районний інфекційний відділ на 30 ліжкомість. Два роки пов'язані з інфекційним відділом у лікаря-ветерана Понора Михайла Михайловича. 31 рік він очолював відділ і в даний час працює тут на посаді лікаря. Так, я лікар Понор Михайло Михайлович, інфекціоніст, і працюю з 1972 року. З 2011 року я здав повноваження завідуючого відділенням нашому лікарю Библюк Ліді Васильовні. Я вітаю всіх працівників нашої лікарні, а також головного лікаря з цим знаменною датою. Хай нам Бог щастить! Щастя нам! Я працюю з 2010 року в Заболотівській лікарні при інфекційному відділенні. З 2012 року переведена на посаду завідуючого відділення. Належно функціонує при лікарні відділення анестезіології, яким опікується Володимир Іванович Мироняк.
Завжди із добрим настроєм та подякою залишають пацієнти приміщення фізіотерапевтичного кабінету, яким завідує Світлана Симовонь. В стоматологічному відділенні лікарні створені всі умови для лікування та протезування зубів пацієнтів. Очолює відділення Ігор Петрович Каленчук. В Заблоцькій районній лікарні знаходиться стоматологічне відділення, в якому зараз 9 лікарів, які займаються наданням стоматологічної допомоги приписному населенню і жителям селища Заблоцька. Стоматологія наша ще поділена на 3 ділянки. Це Джурівська амбулаторія, Кулачківська і Шевченківська. Важлива ділянка роботи покладена на господарську службу, яку очолює Ганна Васильівна Куравська. Я очолюю господарську службу понад 30 років. Основне завдання, яке стоїть перед нами, забезпечити пацієнтам лікарні належні умови. Перебування у палатах – це тепло, водопостачання, освітлення, чиста білизна та інше. Труднощі виникають щоденно, однак при допомозі головного лікаря Ігора Палійчука з відділами ми їх вирішуємо на належному рівні. Вітаю вас з ювілеєм, дорогі колеги! Останні 2 роки я працюю на громадських засадах головою посадкового комітету Заблоцької районної лікарні. Заблоцьк завжди славився своїми людьми, своїми медиками і завжди брали участь як в громадському житті селища Заблоцьк, так і в районі і області в цілому. Приємно, що колектив Заблоцької районної лікарні трудиться на благо населення Заблоцької зони, але одночасно з тим вони вміють відпочивати, і при Заблоцькій районній лікарні створений жіночий вокальний ансамбль під керівництвом Олега Кошмарського, де вони до Дня медика, до Дня незалежності, до інших свят беруть участь і радують нас всіх своїм співом. Лікарні не тільки працюють як висококвалифіковані спеціалісти в галузі медицини, вони вміють відпочивати, займаються спортом, займаються художньою самодіяльністю, ну і підтримують свій життєвий, спортивний і фізичний рівень і ведуть здоровий спосіб життя. Належну допомогу в роботі лікувального закладу здійснює керівництво селищної ради, зокрема його голова Іван Танюк. Прийняттям постанови Верховної Ради СССР від 7 грудня 1934 року було важливою віхою для організації охорони здоров'я, особливо в областях Західної України. Адже епізодський режим Австро-Угорської імперії та польської шляхти залишив спадок страшні інфекційні хвороби. Лише рішучі дії влади можуть змінити ситуацію на краще. Пройшли ріки,
медико-матеріальна база закладів охорони здоров'я і кадровий потенціал, а цьому сприяло відкриття в місті Коломиї медичного училища, а в місті на Франківську медичного інституту. Запорізька земля була багата на талановитих лікарів. Саме із цих стін навчальних закладів вийшли випускники Запорізької середньої школи, брати Василь та Петро Вахольюки, доктор медичних наук Василь Клепич, доцент, кандидат медичних наук Ярослава Королюк Клепич, кандидат медичних наук Аліна Семеняк. Я кандидат медичних наук Олег Савчук. Нині робота Запорізької районної лікарні знаходиться під постійним контролем виконкому депутатського корпусу постійної комісії по охорони здоров'я селищної ради. Ми не лише контролюємо, а й надаємо належну допомогу у зміцненні матеріальної бази лікувального закладу. Поки з останніх років декілька разів доводили департаменту обласного управління охорони здоров'я про недоцільне закриття лікарні або окремих відділів скорочення штату, лише поширало, а цьому домоглися. Лікарня працює в нормальному режимі. Вітаючи колектив лікарні і всім п'ятиріччям її відкриття, я бажаю усім людських гараздів, творчих доробок, охорони здоров'я. Запевняю вас, що і надалі в роботі ради буде залишатися першочерговим завданням сан медичного обслуговування громади селища на колишніх неколишніх сіл. Низький уклін вам, люди у білих халатах. Часто у ріднім краю ті білі халати прийшлося одягати, і з ними знайшли ми дорогу свою. Ми вчились охоче людей лікувати, у скрутну хвилину комусь помогти, і слово потрібне людині сказати, надію на краще для неї знайти. До білих халатів знань треба багато, щоб серце в печалі не рвалось грудей. Нелегка робота хвороби долати, Бог забагато, і часто буває неспокій ночей. Коли ж удається життя врятувати, то радість приємна засяє з очей. Про білі халати лікарі